За тиждень красноармійські автоінспектори зареєстрували чимало порушень, скоєних водіями пасажирського транспорту на вулицях нашого міста. Найбільше через зупинки у недозволеному місці. Якщо автобус або мікроавтобус працює в режимі маршрутного таксі, він має право останавливаться по требованию пассажира, но при этом водитель не должен нарушать правила дорожного движения. Не менее 10 метров от выезда с прилегающих территорий, от перекрестков, от остановки, от пешеходных переходов. Но зачастую я вам наведу такую цифру, допустим, в ходе проведения вот этих профилактических мероприятий, что я раньше озвучил, мы выявили 8 таких нарушений. На сайт нашої телекомпанії не так давно надійшов лист, у якому глядачі нарікали на незручне розташування зупинок на маршруті номер 10 і цікавилися, чи не можна дозволити зупинку неподалік від перетину вулицю Горького і Дніпропетровської, адже там є навіть місце для стоянки. Как такой остановки не существует, просто там существует заездной карман для посетителей магазина джакузи. Но если не нарушая правила дорожного движения, автомобили, которые работают в маршрутном такси, это газели, они имеют право остановиться. Пазы свыше 20 посадочных мест на той остановке не останавливаются. А от яка ситуація із наповнюваністю маршруток, ми вирішили пересвідчитися особисто. Розмістившись поблизу кінцевих зупинок маршруток, ми побачили наступну картину. Про безпечне перевезення у такому випадку не говоримо. На наше питання, чи не страшно їздити у переповненому транспорті, пасажири лише розводять руками зі словами «страшно, а що робити?». Ви знаєте, якщо б хтось об этом думав із знаючих людей, то б знали, що в час пік потрібно пускати дуже часто, без перерыву автобуса. А куди діватися, якщо мені просто другим уїхати нечим? Ну, я думаю, мабуть, треба більше транспорту пускати в час пік, щоб було більш безпечніше їздити. Рейси маршрутів номер 10, 107 та 108 розраховані так, щоб машини ходили через кожні 4 хвилини. Але у години найбільшого навантаження їх часто не вистачає. Тому вже сьогодні приблизно з 7:40 до 8 години ранку та близько 17 вечора транспортники зменшили інтервали проїзду до 2 хвилин. Та складно дістатися до пункту призначення буває і ввечері. Після 19 години на маршрутку доводиться чекати по півгодини, а то й більше. Василь Шевченко зізнається, що про цю проблему знає. В связи с тем уменьшением пассажиропотока после 19 часов, на линии работает, конечно, меньше автомобилей, интервал движения между транспортом увеличен, но разработан график, который с 20 до 22 часов каждому перевозчику выдан, утвержден исполкомом. Автомобили на каждом маршруте должны находиться до 22 часов. Зазвичай з 20 до 22 години на маршруті залишається лише кілька чергових машин. Вони вже не дотримуються чіткого графіку, інтервали можуть становити від 20 до 30 хвилин.